вітаємо їх оплесками, а особливо наших найкращих класних керівників Оксану Іванівну та Ірину Іванівну, які 7 років тому не побоялися взяти під своє крило групку галасливих п'ятикласників. Знаєте, ми вдячні вам за все. Ми просимо усіх насолоджуватись нашою виставою. І пам'ятайте, однакові імена і співпадіння з реальними подіями можуть бути зовсім не випадковими. Це був дуже особливо вересневий день. Кожен на свої турботи, справи, хто на роботу, хто на навчання. А наші вчителі збираються на днарожні директора класичної гімназії Джали Юрія Степановича. Yep.
заплакав. Зачекайте, зачекайте, не вставайте, не вставайте. Колись пару, чи не відкрайте на буду. Нарешті я дочекався сьогодні народження. О, мої гості вже поспішають до мене. Першими на таке довгоочікуване свято прибули наші вчителі з англійської мови. Курська Оксана Іванівна. Касінчук Надія Олексіївна. Думич Галина Андріївна. Островська Лариса Миколаївна. Вацепа Ганна Любимирівна. Симчук Краковська Галина Костясарина. Але така подія, і тим більше стільки поважних людей, не можуть відвести себе щиткого нагляду і охорони нашого президента, пана Сергія. Пан Сергій, добре! Стоп! Кімнату не йти! Ану, кумочка, бігом, кругом, низом. Юрій Степанович, я вас вітаю з днем народження і хочу подарувати цю ексклюзивну збірку усіх творів Степана. Там є і три брати, і кам'яних распій, улюблених кам'яних распій. Ви його прочитаєте? Я перевірю, що ви його прочитаєте. Я тобі серце підсумую. А не буду піднімати. Послухайте, яка файна пісня. Yeah.
А що, про мішання вже всі забули? Те, що я тепер директор іншої школи, то що не значить, що я таке свято забув. Он я всі свої КВН-ку відміняв і сюди своїми напарницями приїхав. Вітаю вас, я тепер також директор. Я усім. Сьогодні ми приїхали, щоб привітати наших вчителів зі святом та провести для них конкурс, який називається «До серця відгадують пісню». Полягає в тому, що наші вчителі по черзі повинні були слухати пісню, яку ми їм запропонуємо, а зал повинен її відгадати. Але наші вчителі повинні пам'ятати, що конкурс зовсім без слів. Показувати пісню можна лише руками. Тож почнемо. І для початку першого кого хочемо запросити – це Андрія. Якщо при здоровому глузді 10 відчина на початку року. Щось про море, це про море щось. Ні. Купила мама коника. Дорогі вчителі, ці слова я написала для вас від імені всіх 11-класників. Що ж, почати зі слів ми вдячні. Надто мало для дяки і слова. Хотілося б вас обійняти за працю і просто з любові. Так щиро заглянути в очі, як в час, коли були малими, коли нашу усмішку вдячну, ви завжди без слів розуміли. Ви були неначе стерничі на наших фрегатах мрії, зуміли нам курс вказати, провести крізь бурі й стихії. В житті різні міри для щастя, ви навчили нас виміром честі, щоб ми простували по світу, сліди залишаючи чесні. Позаду шкільні халепи, і на шляхах зорелітів
Ми всі ваші зорі і небо, укрила пізнання, о діті. І хоч летимо до висот ми, не страшно сягнути глибини. Ви ж з нами, ви завжди з нами, як істини всі, їх причини. Спасибі за вашу ласку, за мудрість, за всі турботи, за нашу осягнену казку, за всі життєві уроки, що були з нами у смутку і радості смак розділяли, завжди подавали нам руку та істин важливих навчали. Обіцяємо вас не забути, і ви обіцяєте те ж саме. Ми любимо вас, ваші, наші рідні, наші другі, тати і мами. Пане Іване, ми вас дуже любимо. Бракує слів, щоб описати, якою важливою ви є для нас. Знаєте, дуже часто говорять, що класна керівничка – це друга мама. І це правда, але ви є ще нашим другом. У вас завжди можна попросити або отримати хорошу пораду у всіх сферах. Наприклад, яка зачіска краще пасує, чи добре сидить цей одяг, або запитати те, що деколи ми не можемо сказати батькам. За ці 6 років ми стали справжньою сім'єю. Ми сварилися 1000 разів, але мирилися 1001 раз. Ми ображалися, але потім обіймали одне одного. Ми визнавали свою неправоту. Ви стали дуже важливою людиною в нашому житті. Ви вселяли в нас віру, не давали опустити руки, завжди вміли підбадьорити і мотивувати щось робити. За нашу спільну історію було безліч казусів, як от падаючі карнизи, розбиті вазони, забуті слова на концертах. Тоді це було дуже серйозним і важливим, а зараз просто викликає посмішку. Ми не знаємо, чи будете ви класним керівником для ще якогось класу, чи будете ви пам'ятати нас. Але єдине, що ми знаємо напевне, це те, що ми вас ніколи не забудемо. Ви завжди будете нашою улюбленою вчителькою. І єдине, що ми хочемо вам сказати, це дякую. Велике дякую за все. Ми вас дуже любимо. Це все було для вас. Шкільне життя були моменти, коли Оксана Іванівна не могла бути поруч, адже вона стала мамою чудового хлопчика. А в той час до нас прийшла інша прекрасна людина, котра допомагала нам і керувала нами. Це була Ольга Володимирівна. У нас спочатку не все було добре, але потім дуже багато змінилось, і ми щиро полюбили. Вчителя – одна з найбільш благородних і необхідних у нашому суспільстві. Для нас важливо, щоб ми навчалися з задоволенням і набували не тільки знання, але й вміли будувати відносини один з одним. Ми неодноразово переконувалися в тому, що ви, Ірина Іванівна, чудовий педагог, але й чуйна людина, талановитий організатор. Ваша фантазія і невичерпна енергія не тільки підвищують всім настрій, а й дарують великий заряд бадьорості та масу вражень. Ми щиро вітаємо вас сьогодні з вашим професійним святом. Також хочемо подякувати за те, що ділилися усім, що знали самі. Спасибі вам за світло знань, за жаль душевного дню. За виправлення помилок, за працю витрачену недаремно, за чуйність серця, блиск посмішок, за інтерес до світу, доброту, щирість та відповідальність. Віру в те, що життя сповнене чудес, і що головне – людяність. Бажаємо вам все нових і нових звершень на вашому терені. Цікавих ідей і, звичайно, міцного здоров'я. Благополуччя і величезного особистого щастя. Ми вас дуже любимо. Дякуємо вам за добродушність і підтримку,
всім сподобалося. І дуже душевно було. Дякую, ви молодці. Тим більше ви все готували самі. Фантастично. Я хочу вчителів привітати теж. Для вчителів хочу сказати, що цієї нагоди нам наше місто дало винагороду в розмірі 50% посадового окладу. І я не ділив її, не переділював. Всі отримали 50%. Я дякую вам за вашу роботу. Дякую.